Всім привіт, друзі. Марина Делюкималаєва, Богдан Буткевич. Раді вас вітати. І сьогодні так і сьогодні поговоримо про дуже важливу тему. Один з найбільших, на мій погляд, фронтів нашої війни. Я сподіваюся, нікому не треба пояснювати, що таке УПЦ ФСБ МП, тобто фактично прямий агентурний відділ російської православної церкви, яка в свою чергу є прямим. скажімо, я напевно у них там це ці цілий відділ є, напевно, по церковних ділах на Лубянки сидить. Ну я не буду нікому пояснювати, що ця. Так звана церква, яка ну, звичайно, є сектою, я це кажу відповідально, можете на мене в суд подавати, хоч зараз е, є величезною загрозою українській національної безпеці, і одним з головних умов виживання українського народу, української держави є заборона діяльності цієї секти на нашій території, яка за останні кілька місяців черговий раз довела свою зловорожу сутність. Хто не вірить, відкрийте Google, прочитайте про кількість диверсантів, навідників, про співпрацю тотальну цієї так званої церкви на захоплених нині Росією територію з окупант всіми всіма органами так званої влади. Власне, от про все це ми зараз і будемо говорити з адміністрацією Зорею. Добрий день. Доброго Дякую. дня, вітаю вас, вітаю аудиторію. Дякую дуже, що ви до нас знайшли час прийти. Дякую за запрошення. Завжди раді. І перше питання дуже просте. Скажіть, будь ласка. І, ну просто справ тому, що зовсім нещодавно православна церква України, пан Втраті це теж постів. Ну скажімо так, дуже таку класну Філіпіку, я би сказав, випустила з приводу так званого синоду, який зробила УПЦ МП, де ця так звана церква. Якщо ви думаєте, що вона вибачила за щось, що вона вибачила за те, що вона досі вважає під себе підлягаючою людині, яка освячує війну в Україні. Ні, вони написали кляузу, не сказали, що. Не можна гнать на УПЦМП. Ні, вони вони назвали винуватця на їхньою версією війни російської в Україні. І це, це ПЦУ ПЦУ. і Порошенко ж. І, і Порошенко. Однозначно. Скажіть, будь ласка, ну от, ді... от чи очікували ви, що ну от все-таки є шанс, що всередині у ПЦМП ну якісь є здорові сили? Чи може навіть той же товариш? А, Боже, як же його правильно? Ануфрію, пробачте, назвати, йому стане соромно. Чи, наприклад, це те, що його фізично не пустили в Маріуполь, куди він там хотів поїхати. Ну, тобто, чи був якийсь шанс, чи все? Це, в принципі, там нема з ким говорити, і нема про що домовлятися, і це просто заборонити і забути? Ну, найперше, слід е, усвідомлювати, що ми люди віруючі, а якщо людина вірує, то вона з необхідністю повинна визнавати можливість чуда. Бо інакше людина віруючою бути не може. І тому є речі, які підказує логіка, а з точки зору логіки, то очікувати зміни не варто. Але ж навіть наша історія українська, подивімося, за останні трошки більше, як 30 років. Ось вчора поховали Ле... Леоніда Макаровича Кравчука. Свого часу він був секретар ЦК з ідеології, очолював Верховну Раду України, в якій був знаменитий на той час блок 239, тобто більшість, яку контролювала Комуністична партія України, яка десятиліттями боролася з українською державністю і незалежністю. Я пам'ятаю анекдотичний, навіть вже за нинішніми часами випадок, про який прочитав в вже в відкритих архівах. Коли е, КДБ, е, УРСР писало доповідну е, в ЦК КПУ, а ЦК КПУ давало вказівки, а приводом було те, що було виявлено дитячий малюнок, який був від, відправлявся до Канади, де на фоні синього неба було намальовано жовте курчатко. І, і, і це розглядалося на рівні КДБ у РСР і на рівні ЦК КПУ як ідеологічна диверсія, яка вимагає реакції і пропрацювання. Так ось ну, оце так трошки ми атмосферу відчули минулого. І ці люди 24 серпня 1991 -го року голосують за Незалежну Україну. Чому, як? Інше питання. Але голосують. І ми це... Цю подію святкуємо як день відновлення нашої державності, нашої незалежності. Тому чудо можливе, Господь може поставити в такі умови, коли ті люди, які самі про себе не думають, що вони будуть так робити і йти цим шляхом, але роблять і йдуть цим шляхом. Але справді. На жаль, можна було очікувати більшої адекватності відповідності тому, що відбувається навколо. А совість якась в них немає, ні, нічого. А, Священники ж не знаєте, це. в 12-му році це якраз до речі, ось днями помер очільник Російської православної церкви за кордоном, митрополит Ларіонка Прал, а який ця інституція. В 2007 році об'єдналася з московською патріархією до речі, при великому сприянні з боку адміністрації Путіна. І за 5 років, в 2012 році я мав нагоду на одній богословсько-науковій конференції спілкуватися з людиною, досить, скажімо так, обізнаною всередині з життям російської православної церкви за кордоном. Це було в Америці, тобто, скажімо так, там, де все це власне це життя відбувалося десятиліттями. І от я запитав, як вам по, через 5 років після об'єднання що ви відчуваєте, які ваші думки? Я дослівно запам'ятав фразу, яку почув у відповідь: ми не очікували тої глибини цинізму, з яким ми е, зіткнулися. Якщо описати е, одним словом внутрішню логіку буття, Структури московської патріархії, як керуючої скажімо так, компанії, яка провадить життям це російської церкви, московського патріархату в Україні, структурами в інших е, державах, а, то це слово буде цинізм. І тому ви, коли ви говорите там про совість, про якісь інші речі, це дещо з іншої площини. А логіка якусь ви згадали, яка прозвучала в цьому сумнозвісному вже зверненні, мені таким певним відлунням дала через вчорашні новини. Вчора, як ви знаєте, росіяни обстріляли селище Десна, це mm -hmm. на Чернігівщині. Я був в навчальному центрі Десна, неодноразово освячував там храм. Буквально перед війною, такий облаштований в приміщенні для військових співвітав військових, спілкувався з ними. Ось, тому я знаю, знаю ці місця. Буквально за це може тижня-півтора перед цим. Парафія в самому, в самому селищі Десна, яка дотепер була Московського патріархату, вийшла з підпорядкування Московського патріархату і в кількох селах поруч. Теж громади і священники ухвалили рішення вийти з підпорядкування московського патріархату. Так ось за логікою цих синодальних старців в Лаврі, а те, що туди прилетіли російські ракети, Десну. Угу. це наслідок того, що ці громади вийшли з московського патріархату. А якби громади лишались московські, то, мабуть, би не прилетіли. так? Ну, ось така логіка. Тобто ми е, е, просто е, цю логіку, яку вони застосовують в цілому до України, ми переносимо на конкретний приклад. Отут громади вирішили вийти з московського патріархату, а отут прилетіли ракети. Значить, е, е, яка причина? Причина в тому, що громади вийшли з московського патріархату. Оце те саме, що вони говорять, що причина е, війни в Україні це Православна Церква України, це Томос, це е, Порошенко і так далі. Насправді, насправді. Прекрасно знаю і розумію, що цей пасаж з'явився не просто так. І що він туди вставлений був свідомо. Вони сподіваються досі зіграти на політичних е, суперечностях між нинішнім президентом і попереднім президентом і показати себе нібито корисними. А, а, нинішній державній владі, щось ми вам будемо політичними союзниками у, вашій, а, у вашому протистоянні. Ваші, Тому будь вибачі, ласка, компанії, будь, ласка будь ласка, будь ласка, зверніть на нас увагу і захистіть нас від Православної церкви України. Так. Як вони вас? Я не знаю, як вони називають не розкольники таке словечко мірське, безбожники, чехміські? Як, як же вони вас називають? Давайте не будемо засмічувати ефір <зас> засмічувати московської пропаганди. Як би ви описали сучасну російську православну церкву, От для мене апофеозом що воно таке стало їхнім богослужінням в храмі вооружених сіл, знаменитому на Великдень, коли паралельно за день до того дуже масовано обстрілювали ракетами мирні українські міста, гинули українські діти, і тут цей Храм вооруженних сіл такою такою кривавою підсвіткою був підсвячений. У мене було враження, що це знаєте з якихось картинок страшного суду, де е, не знаю, сати... Балу Балу Волена, сатани. Да, да, да. бабаволона. Да. Да, якраз по дорозі мені знаєте Цукерберг щось знає в mm. Фейсбуку, коли е, передивлявся, мені викинуло фрагмент із фільму Бортка. Mm. Якраз де Воланд спілкується на Патріарших прудах, нагадала про ось ці художні картини, слід розуміти, що є російська церква, бо всяка церква це спільнота віруючих, тому що саме слово церква екклесія – це зібрання покликаних. Це спільнота віруючих. І ось російська церква це одна з 15 помісних церков світового православ'я. А є московська патріархія як управлінська організація, яка очолює російську церкву. Так ось російська церква має свою тяглість, свою історію, там можемо так сказати з того моменту, коли починається Московія. Власне, Московія починається з Івана Калити, з того, що татарський хан дав йому ярлик, призначує Великим князем, доручив йому від імені свого ханського керувати територіями підлеглими Золотій Орди. І ось з початку 14 століття власне починається Московія і починається власне історія. Московського питому православ'я, але воно, очевидно, має джерела раніше, тому що хрещення цих територій, де зараз є Москва і інші міста, відбувалося з Києва. І з тих часів, часів Івана Калити і дотепер російське московське православ'я не знає свободи. Воно завжди було підлегле в першу чергу державі. Незалежно від того, яка це була держава: Велике Князівство, Царство, Російська імперія, Радянський Союз чи зараз Російська Федерація під очоленням тирана Путіна, і тому Московська патріархія як керуюча структура це насправді є не стільки церковна структура, скільки я от зараз люблю згадувати ту дефініцію, яку вживали в, на початку 19 століття, навіть в офіційних документах Російської імперії. А це часи е, Миколи І, як е, тоді Ніколай Палкін. Да, Палкін. Mm -hmm. Був такий тоді оберпрокурор Святєйшого правійству Сінода, граф Протасов. Теж доволі знаменита особистість. Так ось е, в документах того часу е, вживалася така формула відомство православного ісповідання. Е, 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 це, це не я придумав, я розумію. Зараз канцелярська мова Російської імперії, яка найкраще описує тим, те, чим є московська патріархія зараз. Це є відомство православної сповідання, тільки вже не в Російській імперії, а в Російській Федерації. І ще слід наголосити на тому, що в нинішньому вигляді Московська патріархія з'явилася коли? В 43-му році. У суті, да. В вересні 43-го року за вказівкою Сталіна. Сталіна. Да? І... Її архітектура, її ідеологія, її місце в російській державі було сконструйоване саме тоді. Навіть титул московського патріарха фактично був благословлений і придуманий Сталіним, тому що останній патріарх, який був до цього, патріарх Тихон, святий, він називався Московський і всеросійський. А, а титул всія, «Всія Русі. Був питомим титулом історичним завжди притаманним київському ієрарху, починаючи з першого митрополита Михаїла. І цей титул був в 1686 році анексований так само, відібраний від Києва, як і наша церковна е незалежність, наш суверенітет, наша історія, наша традиція. І все це було відібрано і перебрано Москвою і названо їхнім, що це все їхнє. Цікаво, до речі, подивитися в календар московський, де всі митрополити, які були в Києві, називаються тільки київськими. А митрополити, які по титулу були київськими, але проживали в Москві, називаються київські і, всіє, і всія Русі. Княгиня Ольга називається Велика княгиня Російська Ольга. І так далі. Тобто, оця анексія обернена в історію назад, мені подобається вислів, що Росія це держава з непередбачуваним минулим, і непередбачуваним, майбутнім. Ну, про, про майбутнє ніхто не знає. А от е, е, те, що Росія е, це країна з непередбаченим минулому, саме в Орвелському значенні цього слова, що істо, її історія може змінитися в будь-яку мить, і може виявитися, що вона завжди е, з заходом дружила, а зі сходом воювала. А потім через рік може виявитися, що ні, вона завжди зі сходом вою... Е, е, зі сходом дружила, а з заходом воювала. І е, тому. Власне, ставитися треба так. Треба розділяти російську традицію церковну. Тому що російська церковна традиція це, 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 це ж не тільки Кирил Гундяєв, це не тільки прислужники імперіалізму, це не тільки та церква домовина, про яку писав ще Тарас Шевченко. Це, наприклад, митрополит Філіп Количев. Митрополит Філіп Количев – знаменита особа. Він протистояв Івану Лютому. І що закінчив? І коли. Вигнав Іван Лютий його з Митрополичого престолу і е, оселив в, фактично в ув'язненні в монастирі. Але, йдучи походом на Новгород, він прийшов і просив благословення у Филиппа. То Филип його не благословив. За що віддав своє життя, але став святим. Так, ось оце російська церква. І Кирил міг би. Бути таким. Міг міг би, міг би ну, не би... благословити похід на Україну, як Филип не благословив похід на НО. Та він би постраждав. Ну він же ФСБшник, він так не може. Оце, оце і є проблема, яку повинна вирішувати і Російська церква, і загалом ціле православі. І, до речі, на вели у великодньому вітанні, яке наш предстоятель, митрополит Епіфаній надіслав. Главам помісних церков є такі слова: не можна закривавленими руками тримати чашу з причастям і пастирські жесла. От, от, уточнення про Кирила. А вам не здається, що йому абсолютно нормально? Д, ну, дивіться, з 2014 року ми побачили дуже багато моментів, коли вони свідомо витискали інші парафії, інші конфесії із захоплених територій. Криму витискали альтернативні церкви на захоплених територіях Донбасу. Зараз в Маріуполі там намагаються витиснути. Це ж не секрет, що церква ПЦУ святого Петра Могили. Там ну, до останнього лишалася прихистком, де люди могли прийти, взяти їжу. Допом... їм там допомагали люди, які працюють в цій парафії. А тепер там російська церква тягне і туди ручки. І у мене складається враження, що російську церкву все влаштовує, і Кірил навпаки, теж він так дивиться і розуміє, що без захоплення України, а їхня церква російська православна не варта нічого. Вимирає. Е, тут я частково згідний, частково не згідний. Е, згідний з чим без України, російська церква ніколи не буде тим, чим вона хоче бути, а тому, що мінімум третина інфраструктури. Підлеглої московському патріархату це інфраструктура в Україні. Мінімум третина. Тобто ми беремо московський патріархат в цілому світі, в Росії, в Білорусі, в країнах Балтії, в країнах Європи, там, в Південно-Східній Азії. Вони ж по всьому світу розкидані. В Японії. Так ось в Україні третина. Зрозуміло, що втративши цю третину, московська патріархія перестає бути церквою імперії. А коли говорити про єднання православних в Україні, коли ми візьмемо вже те, що є православна церква України, і те, що поки що є в московському патріархаті, і все це з'єднаємо разом, то ця М. церква буде однією з найбільших православних церков світу і зможе цілком ефективно, послідовно і набагато десятиліть, якщо не століть, наперед, опиратися. Московському імперському е, е, рухові. З чим я не згідний? не цього хотів і не це планував Кирило. Якщо ми подивимося, з чим він починав своє патріаршество у 2009 році, то він починав приблизно з тим, а, з чим починав а, відомий Нікон. Патріарх Московський, до речі, його одноплемінник, тому що обидва вони а, єрзяни а, з Поволжя, мають коріння і Кирил, і а, Никон. Так ось, що було характерне для Никона? Для нього була характерна ідеологія, що священство є вищим за царство. І Кирил почав доволі прозоро. Говорити про те, що а, керівники держав змінюються, а духовний лідер обирається пожиттєво, що Російська православна церква виходить далеко за межі Російської Федерації. І в Кремлі ці натяки дуже добре зрозуміли, що Кирил бажає себе бачити кимось на кшталт а, римського папи, причому не сучасного. А такого середньовічного типу. Тобто, от є він, один, а є королі, імператори, великі князі, графи, там, барони і так далі. От так само, що він є духовний лідер, незмінний, багатолітній а, того, що він називає Святою Русс, історичною Руссю, а є президенти, прем'єри і так далі, Росії, України, Білорусі і так далі. І так далі. А в Росії не може бути два царя. Тобто вони як альфа-самці, які між собою. Цар може бути mm -hmm. тільки один. І що з ним сталося? Його пригнобили Прижучили? Його, його, я би використав таке слово, задвинули. А, ну або так. Його задвинули. Тобто а, зараз він просто використовується як рупор. Так точно, товариш Путін. Пам'ятаєте, остання комедія Лені Угу. На Брайтон Біч хороша погода. Да? Mm. І там є така сцена, коли два спецника розмовляють в храмі і звертаються, кажуть, як служите, я Служу Совєтському Союзу». <різь> ось ось, власне, десь, десь так. Але точно не про це мріяв Кирил, точно не цього він хотів. А він мріяв і хотів справді бути таким собі православним папою. Лідером православного світу, з яким за одним столом будуть сидіти в сильні світу, цього, і він буде їх так красиво повчати, моралі, духовності, говорити окармлять. про майбутнє Так, окорлять і при цьому сам досить непогано окормляться. А зараз він, він особа токсична. Він а, вже на дорозі до того, щоб потрапити в санкції. Бо, власне, дивна ситуація, коли путінські пропагандисти під санкціями, путінські олігархи під санкціями, путінські чиновники під санкціями, а він і пропагандист, і олігарх, і чиновник, а залишається не під санкціями. Нелогічно все буде добре. Я я уточню про церковне майно. Ви сказали, що його справді дуже багато в Російської православної церкви і в філіалу московського патріархату на території України. А тепер давайте от помислимо. Чи в доброму умі вони віддадуть це майно, ми розуміємо, що російська церква, тобто Московський патріархат, свого часу забрали собі найкращі зразки церковного майна, церковної архітектури, це там собори періоду е, часів Русі. Чи, наприклад, от, ви є архієпископом Чернігівським і Ніжинським і якщо так подивитися на карту, що є от в, в, в цій конкретно е, парафії, то російська православна церква набра, е, забрала собі Наші зразки козацького бароку, кращі зразки тих храмів, які є перлинами, тобто є там спадщиною ЮНЕСКО. Ну, як вони віддадуться. А важливий момент і важлива річ, яку треба всім знати і розуміти в Україні за законодавством, церква в цілому не є юридичною особою, тобто будь-яке релігійне об'єднання. Чи то Московський патріархат, чи то Православна Церква України, чи Українська Греко-католицька церква, чи Римсько-католицька церква України, чи протестантські об'єднання, юдеї, не немає значення. Не мають як об'єднання статусу юридичної особи. Статус юридичної особи мають релігійні громади, парафії, мають монастирі, духовні навчальні заклади, управління єпархій, місії, братства і так далі. Тобто конкретні релігійні структури. А не об'єднання в цілому. І тому майна московського патріархату не може бути в принципі. І коли говорять про те, що московський патріархат щось забрав чи привласнив, чи чимось володіє, ну він би хотів, очевидно. Але і Спаський собор в Чернігові, і Троїцький собор в Чернігові, і Єлицький монастир, і інші історичні. Святині, як і Печерська лавра, як Почаївська лавра, це власність України, яка надана, передана їм у користування в оренду чи на ще якомусь праві, але не віддана у власність, тим більше не віддана Московському патріархату, якщо й дається в користування, то конкретній громаді. І тому, власне, від громад залежить в першу чергу. Від людей. Коли кажуть, і коли кажуть мені, що ось ми зрозуміли, що Московський патріархат це зло, і ми не будемо більше ходити в Московський патріархат. А не треба ходити в Московський патріархат. Але треба приходити до храмів, до яких ви звикли приходити, і ставити питання, щоб в цих храмах не було вже московського патріархату. Треба, щоб рускій мір звідти уходив, громада лишалася, а рускій мір уходив. Можна і питання? тоді, і тоді. Власне, той процес, який передбачений законодавством, коли громада виходить з юрисдикції московського патріархату, входить в юрисдикцію в'єднання православної церкви України, а все те майно, яке вона має, з нею зберігається. Так Московська церква буде говорити захопили. Можна, але не може громада розказ. захопити свій власний храм. От е, чесно кажучи, я думала, що для УПЦ стане краєм. От коли вже там е, почалися ракетні обстріли е, святогірської лаври, наприклад, так я вже Харкові, подумала о, у, успенський собор, да один із таких е, прикметних для міста. От я подумала, от тепер уже точно будуть мабуть якісь заяви там з, з приводу до російської держави, до Києва, що ти типу, пошов ви робити? Не обстрілюйте наші святині, але ж таких заяв не було. А як же вони е, зроблять такі заяви? Тобто вони це, готові це, пожертвувати своєю однією з трьох лавр? Треба, це, ж треба визнати, це ж треба визнати. Що це росіяни обстрілюють? Ви, ви Якщо уважно прочитаєте більшість повідомлень про а, обстріли, про пожежі, про знищення храмів, а, то а, з конструкцій словесних, які використовуються, можна. Отримати враження, що а, бомби, ракети. Самі ні, Що це явище стихійного лиха. Що ось, ну, так як там торнадо виникає, чи землетрус. що Стався обстріл. Стався. Тобто, у нього немає причини, у нього немає винуватця. Це та, отак, як е, блискавка вдарила з неба е, е, ст, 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 сталася пожежа, отак стався обстріл, сталося бомбардування. А хто винний? У 2014 році, щойно обраного митрополита Онуфрія, а, запитували, а що ви скажете про те, що відбувається на Донбасі? Хто винний? Каже, не політики, ми не знаємо. Але потім за кілька місяців у нього беруть інтерв'ю, він каже: ну, це громадянська війна, бо з одного боку громадяни і з іншого боку громадяни. Вони ж воюють один з одним. Значить це громадянська війна. Зверніть увагу, ви згадували про Маріуполь. В центрі Маріуполя стоїть Величезний собор. Він стоїть, він не зруйнований. Пока стоїть так. Я думаю, що це не випадково. Багато храмів зруйноване. Єпархіальне управління, яке митрополит Сергій, Донецький Маріупольський, будував своїми руками і там облаштовував центр Донецької пархії після того, як йому довелося виїхати з самого Донецька. Зараз він в Дніпрі А від цього управління камня на камні не лишилось. А цей собор стоїть, він дуже великий. Його видно добре на фотографіях, і видно, що навіть таких явних ушкоджень нема. І це не випадково. Головний спонсор цього будівництва народний депутат від Маріуполя, який по сумісництву є протодеяконом Московського патріархату. І коли Маріуполь конає, Вадим, конає, я Вадим конає, конає стікає кров'ю, вмирає, а їхній народний депутат молиться в лаврі на великодній службі і згадує великого господіна і отця Патріарха Кирило. Оце справді символічно. Дуже. Оце справді промовляє. Оце руський мір в усій своїй красі. І про це треба говорити. Так я згадую це не тому, що це так це емоційно, і це правда. А треба розуміти, що насправді ця людина є тим, хто де-факто впливає. На рішення впливає на формулювання, впливає на те, як вони пишуть, як вони заявляють і що вони говорять. І це, і це є відповідь так. на ваше питання. Чому? Тому що родина цієї людини в Російській Федерації, так. тому що бізнес-інтереси цієї людини в Російській Федерації. І тому знищене його майно там, бо він є співвласник багатьох речей. Ви чули його заяви? Ви чули його виступи? Ви чули його осуд? Взагалі, щось ви чули від нього, народного депутата від міста Маріуполь? Було одне, що я там пожертвував 5 чи 7 мільйонів на допомогу біженцям. Це і все, що було. А до речі, теж дуже цікавий момент. Якщо відкриєте сайт Московської Патріархії, Патріархія.ру, там в щоденному режимі зведення подаються, помощ єпархії Руської православної церкви біженцям. І від війни. три чверті, якщо не більше, це зведення з єпархії, які знаходяться в Україні, включно з тим, що в такому то монастирі нагодували пір в щоденному режимі. Звідки вони беруть цю інформацію? Дають їм ну, від священників Зливають. так званих. А тепер виникає питання: а чи тільки цю інформацію їм дають? Звісно, ні. Безперечно, ні. От буквально зафіксовані були факти. Кілька днів тому священник московської єпархії на, на території Луганщини зливав позицію українських військових. Більше, більше того, я вам скажу. За нашу інформацію, таких випадків багато, але про них не говорять. І пояснення таке, щоб не було розпалювання ворожнечі проти московського патріархату. Але я сподіваюся, що раніше чи пізніше правда стане явною, як сказано в Євангелії, те, про що говорять на вухо, про те будуть кричати з покрівлі. І люди ще кра, багато хто вже зрозумів, за даними соціологічних опитувань, якщо до відкритої агресії в лютому. До московського патріархату себе ідентифікували 15 наших співгромадян. То вже в березні це ще до Бучі, до а, а, того, що стало відомо, широко відомо про всі ці злочини і геноцид. Вже себе ідентифікували з московським патріархатом лише 4%. тобто за місяць російської агресії. Три, три чверті тих, хто себе е, ідентифікували з московським патріархатом, е, відріклися від цього. Е, я думаю, що свої е, новіші е, соціологічні дослідження дадуть ще більш яскраві цифри, і е, багато людей прозріває. Духовенство прозріває. Але це знаєте, як піраміда. От чим вище до керівництва, тим адекватності менше. Тобто прості парафіяни розуміють значно швидше. Духовенство йому вже складніше. А ось ті, які сидять е, е, Лаврі. В, в лаврських кабінетах, вони живуть е, уявленням, що все повернеться до попереднього стану. І доказом цього вони наводять е, ось була е, помаранчева революція. І після неї в нас було все добре. Була Революція Гідності, війна розпочалася, а у нас було все добре. І зараз, буде. І зараз буде все добре. Чому вони далі сподіваються, що в різних владних кабінетах їхні прихильники тишком нишком будуть далі просувати їхні інтереси, як це було після Революції Гідності, як це було після помаранчевої революції, коли можна було ще тоді ефективно. Вирішити це питання, з'єднати українську церкву, досягти Томосу і все, ще тоді, ще в 2005 році, в 2014 році почати цей процес. Але постійно знаходилися ті, які казали, не на часі, не можна. Це дуже чутлива сфера. Треба дуже обережно ставитися, до чого довели. Скажіть, будь ласка, у мене два простих питання. Я от до конкретики перейду. Ну ви сказали свій рецепт, що робити з конфесіями людям. Я думаю, ви всі почули. Але ну є ж такі місця, які московська церква не віддасть принципово, ні за яких умов. От як є Ківо Печерська лавра, це очевидно. І абсолютно очевидно, що от її керівник, товариш Лебідь. Ну, давайте так, щоб тут. Як би це так, прям, щоб без матюків так сказати. Є таке гарне російське літературне слово, доказом чого є знаменита казка Пушкіна, є таке слово поп. Поп, да. так. цензурне. І ну, популярне в російській поп. мові, да. да. Тобто, дивіться, ви правильно сказали, безумовно, що всі ці об'єкти. Там я навіть зараз не з точки зору релігії, там великі величезні архітектурно історичні об'єкти знаходяться у власності, у власності держави Україна. Московська церква сама не віддасть ні про який там варіант того, щоб забрати у них є там, рішенням громади. Ну, це ж смішно, цього не буде. Відповідно, чи є якісь моменти, чи якісь, ну, якась нормальна формула, по якому, по-перше, Києво-Печерську лавру можна нарешті забрати у цих зловмисників, які її знищують, як архітектурний об'єкт, підкреслюю, друзі. Це я ну, абсолютно авторитетно можу заявити, знищують як архітектурну цінність. ЮНЕСКО, в тому числі. І чи можна якось знайти нормальну, нормальну формулу, не релігійну, заборони УПЦ МП як громадської організації, яка займається свідомо колаборацією і співпрацею з ворогом? Чи є якісь юридичні формули? Тому що, на жаль, той законопроект, який зараз лежить в Верховній Раді, слава Богу, що його внесли, але він ну, його розіб'ють. Розумієте? Чесно кажучи, я читала текст, я можу не, там, помилятися як людина не церковна, яка не розуміє суті всіх церковних справ, але мені здається, що він прописаний так, що в принципі там механізмів якихось серйозних немає. На жаль. Вот. Два, два питання і тому дві, дві відповіді. Що стосується от, конкретно, наприклад, Києво-Печерської лаври. А, як ви знаєте, є е, дві частини лаври, є верхня лавра і нижня лавра. Верхня частина лаври це більше музейний угу. простір, нижня частина там знаходиться монастир Московського патріархату. І е, з моєї точки зору, найменш е, болісний і найбільш ефективний е, е, спосіб, який можна е, е, використати зараз, і що держава може зробити це вже надати православній церкви України, один з храмів на території Верхньої Лаври для звершення богослужіння mm -hmm. Таким чином з'явиться Свято-Успенська Києво-Печерська лавра Православної церкви України. Нормально, тобто, і з'явиться можливість вибору, в тому числі для лаврських ченців, які поки що, ну, ось. Ми знаємо там деякий час тому один з ченців, довголітніх ченців, відмовився згадувати Кирила на Богослужінні, що зробив Павло, він його вигнав з лаври. Тобто вигнав людину на вулицю? Ну, ну Де факто так. Який він має право ченця виганяти А от він керівник, керівник цієї релігійної структури і тому має всі права. А, як Щодо того, хто там, порушив правила там, і так далі. Ну, ми розуміємо, ми говорили про слово цинізм, яке дуже е, ємко, але е, е, сутнісно і чітко описує е, багато процесів, які відбуваються в московському патріархаті протягом десятиліть, навіть століть. Але о, з моєї точки зору, я не знаю, можливо, у когось є інші е, позиції, але, але з моєї точки зору створити. А можливість і для ченців монастиря, і для вірян молитися в Києво-Печерській лаврі, але вже в українській церкві можна вже це можливо? Це реально, як ви? Абсолютно думаєте? реально. А чому ні? Ну, наприклад, най, най, найпростіше а, ви знаєте територію Лаври. Так. Над а, брамою економічною є Мазепинська церква. Так, Згадували, так. до речі, про Івана Степановича Мазепу, нашого видатного гетьмана. А всіхсвятська церква доволі, дов, доволі велика, доволі простора, яка не використовується для богослужінь. Угу. В чому є проблема зараз від передати її для звершення богослужінь е, православній церкві України? Влада наша вже в курсі. От ця пропозиція, яку ви говорите, ви вже її внесли їм чи ні, скажіть, будь ласка, ми говорили. Що кажуть? Товариш Ткаченко, опять же, міністр. Я, я думаю, я думаю, що це, знаєте, це предмет для подальшого діалогу. А всі, а, хто від кого залежить ухвалення рішення. А від кого, до речі, а, можливо назвати прізвище. Значить, формально. Формально. Формально а, рішення повинно бути ухвалене Кабінетом міністрів України. Ага. Тому що. А так само, як і об'єкти Києво-Печерської лаври, якими користується монастир Московського патріархату, вони були надані розпорядженням Кабінету міністрів України підписаного Азаровим. До речі, свого часу, ось <різько> тому. З точки зору законодавства, саме Кабінет міністрів України має повноваження ухвалювати такі рішення. Ми розуміємо і знаємо архітектуру влади, розуміємо і знаємо, що все ж таки політичне рішення має бути прийняте не безпосередньо в кабінеті міністрів. Кабінет міністрів може його, коли це політичне рішення визріє, і буде ухвалене, в кабінет може його зреалізувати. Ось і тому я думаю. Ну, от знаєте, от я зараз сказав, завтра ще хтось скаже. Післязавтра десь про це будемо говорити відкрито чи а, за закритими дверима. Але капля камінь точить. Ну, я так, я, так, я так, сподіваюся, так. тим більше, що в порівнянні з а, альтернативою, коли прийти в Лавру і брати. Павла і казати, Владико, виходьте, будь ласка, він буде казати, побро, але не вийду, а його будуть там під руки виводити, а камери Вже. будуть це знімати. Не треба, це така мрія. Зачем же ви мою мрію описуєте? А, ось, ось. Ну, ми ж розуміємо, що для. Це ж вигнання для, фарисея з храму, це для, ідеально просто. Для, а? Для, російської, для російської пропаганди це була б ідеальна картинка ганеній, прислідувань і так далі. Що ще стосується... молодий, йому 61 рік, так що ще а, довго виганяти. Ще те, що стосується другого питання. <гум> Заборона УПЦ <в> МП як <гум> структури колаборантської. Дивіться, ми повинні розуміти, що воюючи з драконом, ми самі не повинні перетворюватися на дракона. Тобто не можна зло перемогти злом, не можна тиранію перемогти тиранічними методами. Не можна людям заборонити вірити. Не дай Боже заблудняти. Але що можна і що держава може зробити? Україна захищає свій простір фізичний територію. Україна захищає економічний простір. Вживаються санкції, реквізиції і так далі. Енергетичний простір. Відрізали нашу енергетичну систему, підключили до Європи від Росії з Білорусі відрізав. А навіть от ми згадували поза ефіром про а, те, що любителі Руського міра можуть сісти на потяг і поїхати через Конотоп в цей неозори руський мір. А, не можуть, тому що на потяги можуть потя, потяги на Московію через Конотоп вже не їздять, бо фізично залізниця відрізана. Дай Бог не буде. А, далі а, банківська система. Ліцензії у російських банків відібрані, самі банки націоналізуються. Тобто в усіх сферах, де Росія веде гібридну Чому не тому, що Україна така е, злобна і ненависна по, щодо Росії, а тому, що всі сфери життя е, культурно, економічно, політично, інформаційно і так далі, вони всі використовуються Росією Кремлем для агресії проти України. І в цих сферах є місце релігійної агресії, є місце використання релігійного поля. Як елементу гібридної війни проти України для всіх очевидна відповідь, що є, то чому в усіх сферах ми можемо захищати себе, а в цій сфері не можемо, себе? можемо і може дру ми з цим погодилися. Наступний крок: що ми чули десятиліттями з боку Лаврського керівництва, з Московського патріархату про їхні взаємозв'язки з а, е, центром в Росії. Що ми їм не підлягаємо, їхніх вказівок не виконуємо, гроші їм не платимо, звітів їм не здаємо, ми тільки молимося за патріарха, а патріарх молиться за нас. У нас виключно духовний зв'язок, така платонічна любов. Так ось все те, що вони говорять про свої взаємовідносини з Москвою. Давайте покладемо мовою законів на папір, запропонуємо Верховній Раді. Проголосувати це, а коли вони будуть протестувати, сказати, так це ж те саме, що ви нам говорили протягом десятиліть. Ви не підлягаєте їм. Ось в законі прописано, що забороняється щонайменше до е, часу повної деокупації України, коли останній російський живий е, вояка полишить територію України, тому що частина ніколи її вже не полишать, бо стануть частиною української землі. Вже стали е, до цього часу. Забороняється щонайменше до цього часу. Забороняється входити в керівні органи Російської церкви, виконувати керівні вказівки з боку Російської церкви, надавати е, фінансову допомогу туди чи отримувати фінансову допомогу звідти, переміщати будь-які цінності, надавати звіти і так, далі, і так далі. Тобто, в юридичній площині Україна. Може себе захистити так само, як вона себе захищає в економіці, в інформаційній сфері і так далі, плюс персональні санкції. Тобто це закон України, грубо кажучи, нам закон треба. Закон України прийти, Закон України плюс е, рішення, е, коли ми говоримо про санкції, це рішення Ради національної безпеки, яке вводиться в дію указом президента України. Ми вже говорили про ці санкції. Чому е, Соловйов е, з Кисельовим з Іскабєєвою, чому е, та, там, ці олігархи путінські, чому чиновники вони е, під санкціями? А людина, яка одночасно є і пропагандистом і Олігархом і чиновником залишається без санкцій тільки тому, що у нього красиве ім'я, і він вдягнутий в золоті ризи. Некрасиве. Ну, певно, певно, ну, Кирил, Кирил ім'я красиве, це все-таки наші просвітителі Слов'янські. До речі, і їх, на жаль, вони присвоїли, собі. присвоїли хоча... Вони болгари були, були. Хоча саме проповідь Кирила і Мефодія угу. це початки. Вже такого інституційного буття української церкви, тому що українське Закарпаття тоді входило в часи Кирила і Мефодія в Великоморавську державу, і тому те та праця, яку ще за століття, трошки навіть більше ніж за століття до хрещення Руси України за князя Володимира, велася в цих землях, вона має стосунок до нашої історії. У мене таке чутливе питання. Скажіть, будь ласка, чи є зараз у Православної церкви України зв'язок із тимчасово окупованими територіями? Є зв'язок є. Ми контактуємо, але є величезна небезпека для священнослужителів, для активних вірян. Вже були неодноразові випадки арештів, насильства, бо так діє російська окупаційна влада. Вони вираховують з допомогою місцевих, до речі, діячів, вираховують лідерів громади, тих, хто здатен чинити опір. І їх намагаються нейтралізувати і через це залякати всіх інших. Одець Андрій Галавін настоятель. Відомо тепер, напевно, на весь світ храму в Бучі, біля якого була да, братська могила. Він мені розповідав, я його знаю вже понад 20 років. Особисто у нас гарні дружні відносини. І він розповідав, що він зміг виїхати з Бучі на початку березня. Вже територія була окупована. Ось його там перевіряли, дуже цей докладно. Але очевидно, що ще не пройшла ідеологічна вказівка, бо вже за пару днів після того, як він виїхав, прийшли його шукати. Причому його прийшли шукати до того, як прийшли шукати мера. Чітко знали, де він живе, хто він є. І саме його шукали, і таких випадків я знаю дуже багато щодо наших активних священників на Чернігівщині. Зокрема, коли приїздили очевидно ФСБшники на московських на машинах з московськими номерами, і конкретно шукали священника яка для, для співбесіди. А інший приклад можу навести: буквально декілька днів тому тільки був звільнений з російського полону, священник Вирозуб. Який разом з рятувальним судном, цивільним Сафір. рятувальним Сафір. судном Сапфір виїхав забирати тіла е, е, на острів Зміїний. Так ось е, ще понад місяць тому вся команда Сапфіра була звільнена. Навіть протестантський пастор, який був там, був звільнений. звільнений. А його не звільнили, тому що він був українським військовим капеланом. Його з Криму перемістили десь на материкову Росію, тримали здається, в Білгородській області в СІЗО і так далі, і лише з величезними зусиллями. А буквально ось може тиждень чи трошки більше тому. Він був звільнений. Таке особливе ставлення. Саме до тих, хто є активними діячами Православної церкви України на окупованих територіях. Тому ми і ми розуміємо, і вони розуміють ті, хто там залишається. Вони розуміють цю небезпеку і а, зважають, хтось виїхав, хтось виїхав, хтось залишається. На місці, зважаючи на місцеві умови, обставини, на свій стан, тому що якщо є родина, якщо є люди, які перебувають на піклуванні, старші батьки і так далі, то очевидно ніхто не може вимагати від людини абсолютної самопожертви і готовності віддати своє життя. Хоча ми ми можемо сказати, що вже от щонайменше три священники Православної церкви України якраз в Перші тижні відкритої агресії загинули це. Отець Максим Козачина, якого вбили окупанти в перші дні нападу. Ось потім отець Ростислав Дударенко, якого застрелили на блокпосту біля Ясногородки. Разом з іншими місцевими мешканцями і Ігумен Платон, який загинув, Капелан, який загинув у Волновасі. От дуже таке питання болюче, я б сказав. Дивіться, ну от, грубо кажучи, я цілком допускаю, що з моменту, чим більше буде рушитися ПЦМП, воно буде рушитись без варіантів. Дуже багато людей захочуть сховатися від відповідальності тим, що вони просто перейдуть ПЦУ. І у мене питання таке: а, ну от скажімо, чи можливе ну взагалі, скажімо так, об'єднання цих двох організацій, і знову ж таки, чи не викличено? Тому що вибачте, я вважаю, ця організація має покаятися за те, що вона зробила, за те, що вони, от ви самі сказали, вони освячують вбивство українців. Тобто, виходить, що священнику достатньо просто зробити стати в ПЦУ і все, і до нього ніяких претензій після цього не буде. Вибачте, за мій такий, може, мирське питання, але. Ні, це питання не тільки ваше, таке питання часто задають. А слід підкреслити, що, по-перше, ніхто не скасовує закону. І ряса, і хрест, панагія, вони не повинні убезпечувати людину від відповідальності за конкретні злочини, зокрема, і злочини колаборантські. І тому, якщо конкретна людина... Не просто за приналежність до московського патріархату, не просто за те, що людина була до певного часу в цій структурі. Бо якщо ми будемо йти цим шляхом, то ми ніколи не досягнемо церковної єдності. Ніколи не досягнемо. Ми повинні це розуміти. Ми не можемо відкидати, люд... як віруючі, ну, яскравий приклад ми маємо в писанні апостол. Павло, який був савлом, він був гонителем християн, да. він був організатором гонінь. Написано, що коли вбивали архидеякона Степана, він схвалював це вбивство, він сторожив одяг тих, хто вбивали цього святого мученика. Ось. Але Господь йому явився на дорозі в Дамаск, куди він також йшов організовувати гоніння на християн і вбивати їх. А Господь йому явився на дорозі в Дамаск. І він перемінився. Він розкаявся і з великого гонителя став великим проповідником християнства, одним з найвеличніших е, діячів церкви на всі часи. І тому, е, знову ж таки, ми починали з чуда. Ми починали говорити з того, що ми віримо в чудо. Ми не можемо не вірити в чудо. Вибачте, чудо сталося на наших очах. Весь світ давав нам чотири дні до того, що Україна здасться. Яку зброю нам давали? Нам давали партизанську зброю, тому що очікували, що хіба що партизанські загони зможуть е, е, чинити опір е, агресору. І зараз, по, по трьох місяцях успішної е, е, боротьби українського народу з російською агресією, вже всі розуміють, що вони помилялися, і що це справді чудо, на яке ніхто не розраховував, якого ніхто ззовні не очікував. Тому ми віримо в чудо, і потрібно. Дати можливість людям, які, можливо, так свідомо чи несвідомо працювали на русський мір, розкаятися і змінитися, і діяльно своїм життям, своєю справою довести, що вони е, розірвали е, з е, цією злочинною фашистською ідеологією і. Е, Хочуть бути справді православними християнами, е, творити єдність православної церкви України. Але якщо є конкретні факти, якщо є конкретні, наприклад, як е, е, піп, е, який в Бородянці. Ну, це просто організовував депортацію українців, який допомагав окупантам в їхній діяльності, який у себе в церкві організував штаб окупантів, який на камеру російським пропагандистам розповідав про страшних фашистів і нацистів, які їх гнобили роками, а тепер дякував визволителям і так далі. То отакі речі це вже відповідальність не просто моральна. А це відповідальність кримінальна передбачена законом, і тут ніхто ніде не повинен і не може ховатися. Зрозуміло. Дуже шкода, що приходиться прирвати нашу бесіду, бо дуже багато ще питань. І Дуже сподіваюся, що ми вас все таки ще запросимо до цієї студії. Ну, тому, це від що... вас залежить. Ну, я буду дуже радий, якщо у вас буде час. Так, у нас ще на дві розмови питань, так що обов'язково ще зустрінемося. Дякую вам дуже за те, що ви знайшли час прийти. Бо отець і страті зоря. Дуже дякую, що ви знайшли час. Тому що це дуже важливо, друзі, називати наші речі своїми іменами, а перестати ховатися за розмови. Ой, давайте не будемо не на часі. Між мир Немає ніякого більше міжконфесійного миру. Є Українська церква і російська церква, і нарешті треба називати речі своїми іменами. І Ми будемо це робити. Мені сподобалось про Маріупольського депутата. Це прояснило дуже багато моментів. І чому саме ті слова з'явилися у зверненні синоду е, Української православної церкви Московського патріархату? Я, я думаю, що? Що, що цензура це не пропустить ні, Пропустит. е, е, ні, але тому, тому, <кхів> тому використаю. Ну, моя моральна цензура це точно не пропустить, але ви просто нагадаю історичний епізод, як наш попередній президент цього депутата у Верховній Раді в серцях називав а, а, да. Да. Вадим Новінський, друзі. Якщо ви раптом ще раз просто повторим, це мова йде про Вадима Новінського, кстаті, куратора Херсонської області. І куратора, до речі, УПЦ МП в Україні. Отець і втраті зуря Марина Демлюки Мролаєва, Богдан Буткевич обов'язково зустрінемося, почуємося. Києва вітаю студії.